Доступна недоступність. У Чернівцях керівництво міської ради скинулося грошима і купило у ратушу турнікет. Тепер на вході до приміщення стоятиме пропускна система, тож містянам потрапити до кабінетів можновладців можна буде лише за попереднім записом. У міськраді виправдовується усе задля безпеки. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Ще як кандидат на посаду мера Роман Клічук ходив Чернівцями виключно у оточенні охоронців. Тепер потрапити у кабінет міського голови та решти посадовців стало ще складніше. На вході до приміщення встановили турнікет. Нам ще нічого не інструктували, нас скажуть, коли буде кінцевий результат. На металеву рамку скинулося грошима керівництво міськради, секретар виконкому та заступники Романа Клічука. Обійшлася вона у майже 60 тисяч гривень. У цю суму також увійшли і 200 перепусток для працівників, розповідає Сергій Добржанський. Прийшлося власними коштами це закривати питання. Власними це ви самі заплатили? Ну і я так само. А хто ще долучився до того, аби встановити турнікет міської ради? Всі небайдужні працівники міської ради. Ми потрошки скинулися, все нормально. Бо одному це трошки було б тяжко. Сергій Добржанський виправдовується, усе задля безпеки. Встановити турнікет їм рекомендували СБУ та Нацполіція. І показує документи. Через загострення громадсько-політичної ситуації в місті збільшилась кількість мирних зібрань, що не тільки може дестабілізувати нормальне функціонування влади нашого міста, а ще й сприяти поширенню вірусу. Оці приписи, які є там від управління СБУ або від Національної поліції, вони не є підставою для того, щоб відгорожувати себе від громадян. Екс-мер Олексій Каспрук розповідає, такі приписи були і раніше, однак турнікетом міську раду від людей не загороджували. Ну, такі приписи були, причому були в часи більш такої напруженої ситуації, що стосувалося там антитерористичної безпеки. Я скажімо так, вважаю, що я був відкритий до людей. Да, люди приходять, люди різні приходять, люди приходять іноді обурені, знервовані. Обурений пропускною системою у ратуші і Віталій Михайлішин. Каже, коли був очільником Чернівців, навпаки, намагався робити владу доступнішою для містян. Ми зробили онлайн-трансляції сесії міської ради. Ми зробили онлайн-трансляції виконавчого комітету. Ми зробили поіменне голосування. В приміщенні міської ради знаходиться охоронець і представник поліції. Навіщо ще турнікети? Не можна обмежувати доступ людей до міської влади, до міського приміщення, до власності громади. Чернівчани такими діями нової влади міста здивовані. Кажуть, перед виборами їм обіцяли прозорість та доступність. У результаті відгородилися турнікетом. Обично повинні заходити. Чому вони від нас ховаються? До них не доступиш. Повинен бути вільний доступ. Єдине, що можливо зараз карантин. Оце, що можливо тільки, бо в нас трошки люди недисципліновані, так скажемо. Ну, надіюся, що з часом вони його заберуть все ж таки. А не заберуть, каже Сергій Добржанський. Для чернівчан залишили доступ до приймальні громадян і вбиральні, а до інших кабінетів лише за попереднім записом. Турнікет тут буде постійно. Ну, поки що він буде. Якщо там відповідно у нас закінчиться війна з Росією і не будуть провокації десь з боку якихось недоброзичливців, тоді ми можемо зняти його спокійно. Да. Встановлення турнікету є ознакою непублічності мера та його команди, каже експерт із місцевого самоврядування Ігор Баб'юк. Коли ставляться будь-які обмежувальні пристрої, чи то турнікети, чи то інші якісь загороджувальні заходи, то воно, звичайно, перешкоджає комунікації, перешкоджає публічності такої влади. Ці дії, звичайно, вони мають певну тривогу, оскільки це дійсно буде не на користь. А поки у ратуші будуть вирішувати, кого впускати всередину, а кого ні, чернівчани радять керівництву Чернівців скинутися грошима на більш потрібні речі, до прикладу, пандуси чи освітлення. Мар'яна Кібач, Максим Демко, Андрій Дорутюк, Чернівецький промінь.